8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. ЦВК залишилося опрацювати менше ніж 0,5% електронних протоколів на позачергових виборах до Верховної Ради. За підрахунками, до парламенту проходять такі партії. На першому місці «Слуга народу». Ця політсила отримала трохи більше 43%. Далі – опозиційна платформа «За життя». За неї віддали голоси понад 13% виборців. Третє місце посіла «Батьківщина» – 8,18% підтримки. І з невеликим відривом на четвертому місці «Європейська солідарність». У неї 8,11%. Остання політсила, що проходить до Верховної Ради, «Голос». У неї майже 6%. Решта партій не набрали необхідних 5%, щоб потрапити до нового парламенту. Одного українського військовика поранено на сході країни минулої доби. Незаконні збройні формування порушили режим припинення вогню. З гранатометів обстріляли опорний пункт армійців неподалік Причепилівки на Луганщині. Сторони домовилися про безстрокове перемир'я, починаючи, нагадаю, з 21 липня. Роботи з відновлення мосту через Сіверський Донець у районі Станиці Луганської заблокували представники незаконних збройних формувань. Вони не допустили українських фахівців, які напередодні мали обстежити цю ділянку. Щойно ті наблизилися до зруйнованого мосту, їх попередили, мовляв, це агресія, і не дозволили оглянути місце. Нагадаю про початок спільного демонтажу фортифікаційних споруд у Станиці Луганській, зокрема на мосту, домовилися у Мінську 17 липня. Як тільки проєктанти спустились до провалу, вони були попереджені про те, що це буде сприйнято як акт агресії. От, і людина, яка знаходиться на протилежній стороні військової форми, заборонила далі пересуватися. Вибух у Київській області у селі Крюківщина внаслідок вибуху гранати зазнала поранення жінка. У поліції повідомили, вона намагалася закопати цю гранату, а та вибухнула. Правоохоронцям жінка розповіла, знайшла гранату на смітнику і вирішила закопати. Наразі слідчі з'ясовують усі деталі цієї події. Чималий арсенал зброї та наркотики виявили прикордонники у пункті пропуску «Краківець». 30-річний громадянин Франції заховав їх у панелі приладів автомобіля і під декоративною обшивкою дверцят. Там знайшли три пістолети Макарова та автомат Калашникова. Крім них, в іноземця виявили згорток марихуани. Його француз намагався провести через кордон просто в кишені штанів. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії. Державне агентство рибного господарства України звернулося до Грузії з проханням провести власне розслідування трагедії українського травлера Іван Голубець. Судно після тривалої пожежі затонуло біля берегів Мавританії 21 липня. Загинув моторист. У відомстві зазначили, до Грузії звертаються через те, що на момент аварії травлер був тимчасово зареєстрований у Міжнародному реєстрі торговельного флоту Грузії. Ходив під прапором цієї країни. У Рівному на хабарі затримали патрульного. Поліцейські, кажуть, у ДБР хотів збагатитися на 2000 доларів. Гроші вимагав у місцевої жительки, син якої перебуває в слідчому ізоляторі. Він пообіцяв жінці, що допоможе синові уникнути кримінального провадження. 23-річного правоохоронця взяли на гарячому. Тепер його можуть позбавити волі на 8 років. У Росії активіста Ігоря Горланова оштрафували на 30 тисяч рублів. Це близько 12 тисяч гривень. За репост цитати про Путіна. Суд визнав чоловіка винним у неповазі до влади. Адвокати активіста це рішення збираються оскаржити. Справу щодо Горланова порушили після його репосту допису іншого росіянина з лайливими словами на адресу кремлівського лідера. До речі, за це той став першим оштрафованим за статтею про неповагу до влади. Уперше в історії Бельгія оголосила найвищий червоний рівень небезпеки через спеку. Його запроваджують, якщо 3 дні поспіль температура сягає 32 градусів. По всій країні жарінь б'є рекорди. У провінції Лімбург зафіксували майже плюс 40. Такого не бачили від початку ведення спостережень у 1833-му. Такі ж показники на термометрах і в сусідніх Нідерландах, і Люксембурзі. Синоптики кажуть, четвер буде найспекотнішим днем у всій Західній Європі.
Чи не найбільше від літньої спеки потерпає Франція? У Парижі сьогодні прогнозують до плюс 42. І така аномальна спека загрожує Нотр-Даму. Французькі архітектори застерігають, споруда може завалитися, бо надто швидко висихає після пожежі. Особливо непокоїть фахівців ті частини будівлі, до яких вони ще не можуть дістатися. Це вціліле склепіння собору. Нині робітники готуються починати реконструкцію Нотр-Даму. Над вигорілим дахом натягнули брезенти і закріпили опори. Ми дуже непокоїмося через спеку. Собор постраждав і від вогню, і від води, якою пожежники гасили полум'я. Кам'яна кладка просякнута вологою, вона нерухома і стійка. Про це свідчать дані з датчиків, які ми встановили по всій будівлі. Але я боюся, що коли кладка висихатиме надто швидко, вона втратить щільність, свою структуру і склепіння завалиться. У 13 років він здобув ліцензію на Олімпійські ігри. На чемпіонаті світу серед дорослих потрапив до п'ятірки найсильніших і здивував увесь світ. Це про хлопця з Миколаєва Олексія Середу. Про свою працю та її результати він розповів нашим журналістам. You'd think he'd gone down to the local pool with his mom. He is so relaxed. Зосереджений погляд, максимальна зібраність та сконцентрованість лише на одній цілі. Цей стрибок 13-річного українця викликав фурор на нещодавному чемпіонаті світу в Південній Кореї. Олексій Середа на змаганнях був наймолодшим. Втім, попри це здобув блискучий результат – четверте місце. Ну, кружок, в принципі, зробив добре. Правда, на вході немножко спрятав голову. А так начало хороше. Результатом задоволені і батьки, і тренери. А сам Олексій певен, може й краще. Щоб добитися мрії, потрібно старатися, тренуватися постійно. Якщо нічого не будеш робити, то не станеш тим, ким ти хочеш. Вже з 11 років пригав прыжки, які пригають в достатньо там, в взрослому возрасті. А розпочиналося все майже 10 років тому, коли батьки привели Олексія та його сестру Маріку в басейн. До стрибків хлопець виявився неочікувано здібним і вже змалку дивував тренерів. 4 роки тому приїхав до столиці. На уроки лишається небагато часу, бо щодня мінімум 6 годин забирають тренування. Це їх життя. Вот я говорю, вы правильно сказали, и я иногда им говорю, что у вас детства нету. Алёша мне говорит, а почему нету? Это мое детство. Вот, ну, он живет прыжками. У меня Алёша такой, он никогда не жалуется. От він ніколи не жалується. Да, мама, все хорошо. Тренерка переконана, фізичні дані не головне. Значно важливіші – цілеспрямованість та постійна робота. Завдяки їм хлопець виборов безліч нагород – на чемпіонатах України, на міжнародних змаганнях. І, не за горами, головна мрія. Я хочу стати олімпійським чемпіоном. Всі спортсмени, які з ним соревнувалися, це, звісно, взрослі спортсмени, за плечами яких і... Олимпийские игры, чемпионаты мира. Он принимал участие впервые. И шанс у него попасть на Олимпиаду, конечно же, есть. С сентября месяца мы начнем усложнять программу. Попереду в Олексія ще один відповідальний етап. Вже в серпні українська столиця прийматиме чемпіонат Європи зі стрибків у воду. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. За рік до Олімпійських ігор у Токіо презентували оригінальні нагороди. Винахідливі японці виготовили їх із уживаної електроніки, зокрема смартфонів і планшетів. Міська влада по всій країні зібрала майже 79 тисяч тонн електронного непотребу. Вага олімпійської медалі становить майже 550 грамів. Для жителів Японії така концепція виявилася цілком вигідна. Зазвичай за утилізацію їм доводиться платити. Олімпіада у Токіо відбудеться, нагадаю, з 24 липня по 9 серпня. Французький винахідник зібрався перетнути Ла-Манш на флайборді. Це летюча реактивна дошка, яку він розробив власноруч. Відчайдуха звуть Френкі Запата. Політ запланував на сьогодні. Це не випадково. Рівно 110 років тому протоку вперше перетнув літаком його земляк Луї Блеріо. Френкі сподівається досягти британського узбережжя за 20 хвилин. Летітиме зі швидкістю 140 кілометрів за годину на висоті 15-20 метрів над морем. Каже, без щонайменше місяця тренувань на флайборд ставати не варто. Коли летиш, відчуття не передати словами. Усім тілом відчуваєш повітря, вчишся маневрувати. Напевно, можна сказати, це боляче. Потрібна гарна фізична підготовка. Ноги і м'язи живота просто горять. Якщо поглянути збоку, здається, летіти легко. Насправді ж, позаду години виснажливих тренувань.
Наразі це все. Свіжа порція новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.